а Дніпро знову біжить. У неділю в місті вперше відбувся екомарафон. Під час його організації використовували лише екологічно чисті матеріали. Папір вторинної переробки, екосумки, а бігунів на маршруті супроводжували електрокари. Участь у спортивному святі взяли як дітлахи, котрі бігли дистанцію у кількасот метрів, так і професійні атлети, що підкорювали класичні 42 кілометри. До спортивного заходу долучився і наш Антон Мачула. Біжать усі. Дніпро екомарафон зібрав більше тисячі учасників віком від 6 і до 90 років. Показати результати приїхали як професійні спортсмени з усієї України, США, Швейцарії, Албанії, так і люди з обмеженими можливостями та пересічні прихильники легкої атлетики. Дехто з містян лише нещодавно долучився до цієї культури. Тепер же бігуни виходять на дистанцію як на свято. Спасибо нашим тренерам, тому що привели любов к бігу. Тепер як наркотик. От йдеш на тренування, чувствуєш, чого-то не вистачає. Масса эмоций. Хочется, чтобы все присоединились к этому. Это такое счастье, когда идешь финиш, и ты пересекаешь черту. Это ни с чем не сравнимо. А от найстарша учасниця забігу, 90-річна Владлена, може дати фору навіть утричі молодшим конкурентам. Використовувати кросівки за призначенням жінка почала лише у 58 років через проблеми зі здоров'ям. Був малоподвижний образ, така гіподинамія, що я за своє час до 58 років набрала масу болячок. Несмотря на те, що я була медицинською працівницею, врач все це розуміла. І коли в мене з'явилася можливість виграти премію для себе, для свого здоров'я, 58 років я пішла на стадіон. Тепер же Владлена черговий раз подолала свою коронну дистанцію – 10 кілометрів. Додає, усі хвороби залишилися в минулому. По крайній мірі, 45-50 років я зараз почувала хуже, ніж зараз. За результатами марафону нагородили бігунів, які зайняли місця з 1 по 15. Також медалі отримала перша п'ятірка учасників на півмарафону. Найшвидшою серед дівчат на цій дистанції виявилася Вікторія з Харкова, краща легкоатлетка України минулого року. А у 2011-му вона була переможницею забігу у Швейцарії. Тож їй є з чим порівнювати Дніпро екомарафон. В Україні не хуже соревнования. Сейчас начали організовувати по всій Україні. Ну, это плюс большой. Потому что раньше приходилось ехать за границу, сейчас можно с удовольствием участвовать в Украине. Ну, супер. Словом, задоволеними залишилися усі, навіть спортсмени без нагород. Перший раз участвую. Желаю всім здоров'я, желаю всім довголіття. Бігайте, займайтеся спортом. От цього залежить срок вашої життя і качество вашої життя. Важливо, якою ти прибіжав? Ні. Не важно, ну это как бы самоцель, то есть как бы поднятие планочки выше и все. Бігуни додають, такі заходи підштовхують їх до більш напружених тренувань. Тож спортивні містяни вже чекають наступного марафону у Дніпрі та обіцяють показати максимум своїх можливостей. Антон Мачула, Анастасія Плющова та Антон Філіп. Новини 11 каналу.